Подружжя сумських машинобудівників Олександр та Галина є частими гостями у Центрі служби крові і вже давно вважають донорство не чимось незвичайним, а повсякденною важливою справою. Цьогоріч указом президента України Олександр присвоєно звання заслуженого донора України. Від Центру служби крові працівники СНВО «Інженіринг» отримує подарунки. Мы тебя, Саша, поздравляем от Сумского областного центра службы крови, от компании «Биофарма» с этим высоким заслуженным званием. Спасибо. Олександр здає кров 12 років, говорить, повноцінного аналога донорській крові не існує. Відтак, донорство завжди буде актуальним. На стороні війна. Часто аварії відбуваються, онкозаболівання. Кров потрібна людям. І я вважаю, що каждый должен решить для себя, либо остаться в стороне, либо спасти чью-то жизнь. Я тоже донор уже на протяжении больше 4 лет. Надеюсь, скоро стану тоже почетным. Не каждый может, например, финансово какую-то помощь принести людям, а вот прийти поделиться каплей своей крови во благо здоровья другого человека, по-моему, это прекрасный поступок. На такий вчинок у Сумах здатні чимало людей. Недарма саме наше місто є донорською столицею України. Із СОЦСК активно співпрацюють і навчальні заклади, зокрема Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну. Ми робимо вам подаруночок від нашого навчального закладу, який були виготовлені нашими учнями, нашими здобувачами освіти. За цих чудових сапожар ми будемо роздавати подарунки до Дня Святого Миколая. У нас донори будуть користуватися цим як таким кошиком чудес, але чобіток. Окрім сувенірів, зроблених своїми руками, ще один подарунок від закладу – донорська акція. І викладачі, і майстри, і взагалі великим колективом разом з учнями постійно співпрацюємо із біофармою. Показуємо своїм прикладом дітям, як можна допомагати тим людям, які потребують на допомогу. Учні говорять, приклад вчителів і справді надихає, та переконані, донорство і добро – слова синоніми. Разом із викладачами і майстрами ми вирішили долучитися до цієї акції до Дня Святого Миколая. Донорська кров та її компоненти вкрай необхідні пологовим будинкам, опіковим центрам, онкологічним відділенням. Ми розуміємо, наскільки це важливо, адже лише година нашого часу може врятувати людське життя. Тож ми запрошуємо молодих людей підтримати акцію. Давайте зробимо разом добру справу. СУЦСК постійно ведуть роботу з пропаганди донорського руху, долучають до шляхетної справи лідерів думок, науковців та спортсменів. Так, амбасадором донорства є багаторазова чемпіонка світу та Європи зі стрільби з луку Поліна Родіонова. Графік інтенсивний, дуже багато поїздок, але у перервах між поїздками знаходжу час прийти до донорського центру. По-перше, це для себе перевірити, щоб все було в мене в нормі, і також здати плазму. Тому я вважаю, для кожної здорової людини це обов'язок бути донором. Бути донором – значить бути патріотом, бо саме донори, певні СУЦСК, і є стратегічним ресурсом держави. Зі свого боку намагаються постійно стимулювати і заохочувати сумчан та жителів області до важливої місії. З 3 грудня йде акція «Follow за добром», тобто «Слідуй або йди за добром», тобто «Йди сюди, до нас, до СОЦСК». І 17-18 грудня буде якраз розіграш дуже-дуже цікавих призів. Тому я закликаю усіх сумчан звернутися до сторінки у Фейсбуці або в Інстаграмі, сторінка «Біофарма Плазма», і взяти участь в цій цікавій і корисній акції. Крім того, 17-18 грудня проходитиме акція «За руку з Миколаєм», а вже наприкінці грудня «За що я люблю донорство». Як і завжди, на донорів очікують сюрпризи, а усі подробиці і умови акції на сторінках соцмереж і сайті «Біофарма Плазма». Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ.